Хокей – це маленький бій, такий, як і його штурмові атаки. З моменту загибелі сина пані Ірина на льодовій арені вдруге. Каже, тут важко, адже в голові спливає багато спогадів. Ми з ним з ранку бігали, чи була в тренажерці тренування з тренером, потім школа, потім в машині він переодягався, то що не встигали, і потім було тренування, це було 6 разів, може, на тиждень. Макар Єрефєєв – вихованець дніпровського хокею та замісник командира розвідроти 92-ї окремої штурмової бригади. Загинув під час виконання бойового завдання 11 листопада 2023 року неподалік Бахмута. На його честь у Дніпрі пройшов дитячий спортивний турнір. Якщо і казати про пам'ять Макара, то тільки з позиції захисника. Захисника сперва своєї рідної команди, свого рідного клубу, своєї області і закінчуючи захисником нашої держави Україна. У турнірі взяли участь морські вовки, Придніпровськ, Дніпро, Запоріжжя та команда дитячо-юнацької спортивної школи. Загалом зібралося з півсотні дітей. Вони зіграли кілька ігор протягом 2 днів. Перше місце вибороло команда дитячо-юнацької спортивної школи міста Дніпро під керівництвом Володимира Волошина. Саме він був тренером Макара Єрефєєва. Я з ними працював всього 4 місяці. Якщо команди вже готували, там тренувалися по 5 років, по 4 роки, то я з ними тільки 4-5 місяців. Тому вони молодці, вони працювали добре, ну і ігрою свої доказали, виграли цей чемпіонат. Команди отримали кубки, медалі, а також подарунки від батьків Макара. Обирали й кращого захисника турніру. Ним став Михайло з команди дитячо-юнацької спортивної школи. Хлопець ділиться, перед грою майже не хвилювався, адже в перемозі був впевнений. Я люблю грати, бігати, забивати голи. А що відчуваєш, коли виграєш? Ну, перемогу. Ну, перше місце зайняв. На турнір завітали гості та батьки. Вони чи не найголосніше викрикували слова підтримки дітям. Пані Ірина згадує, колись і вона сиділа на трибунах. Домовилися з Макарчиком, коли він грав класно, я показувала пальчика вгору, а коли він робив помилки, я показувала отак. І діти завжди дивляться на трибуну, на батьків своїх, не тільки одним очком на тренера, одним на нас. То я раджу всім батькам, показуйте тільки вгору. У Федерації хокею кажуть, такі турніри важливі, адже діти змалку повинні знати та пам'ятати героїв України. Каріна Зіналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».